Відпочинок, який перетворився на жах. У Карпатах туристи підірвалися на старому снаряді, коли палили багаття. В якому стані потерпілі і як проходила рятувальна операція? Немає передумов для введення обмежень. І аби в столиці не запроваджувати локдаун, потрібна масова імунізація населення. Заплатити понад 122 тисячі євро, аби повернути собі скіфське золото. Україна має відшкодувати Амстердаму витрати за зберігання експонатів. Це у разі, якщо суд винесе рішення на нашу користь. Змагання на найкрасивішу. Майбутні конкурсантки «Міс Україна 2021» вже готові до бою. Чим вражатиме 30-й ювілейний сезон конкурсу краси та хто представлятиме Україну? Каналу «Київ» ведучі програми «Київ Ньюзрум» Василь Климчук та Яніна Андрейва. Друзі, ми повертаємося і з задоволенням вам говоримо добрий вечір і доброго здоров'я. Справді, це «Київ Ньюзрум», це мовлення, живе мовлення з головної студії новин на Подолі. Це телеканал «Київ». Дякую, що ви з нами. Ми розпочинаємо великий інформаційний вечір на нашому телеканалі. У нього дрібні порізи. А у дружини травми набагато серйозніше. Один із постраждалих туристів від вибуху в Карпатах розповів про цю подію у Фейсбуці. За словами Ореста Малиша, вибухнуло якраз на місці багаття. Його дружина отримала чи не найважчі травми і вже зробили операцію. Лікарі фактично склали її руку, однак жінка втратила одне око. Ми були в горах з друзями. Нас було 10 дорослих і двоє діток наших. Розпалили вогонь на горі на місці, де раніше палили його до нас. Зварили їсти і сиділи грілись біля вогню. Дітей вклали спати. Десь за півтори години вирішив дров назбирати і пішов за ними. В цей момент стався вибух на місці вогнища. Що саме вибухнуло, ми не знаємо. І в цей момент з нами на зв'язку Тарас Бринда, начальник 4-ї спеціалізованої пошуково-рятувальної групи ДСНС Івано-Франківської області. Пане Тарасе, добрий вечір. Ви нас чуєте? Добрий вечір, студія. А, ви по телефону, окей, пане Тарасе. Який спосіб вам повідомили про пригоду? От просто цікаво знати і важливо знати нашим глядачам, як довго ви добиралися до місця пригоди, що наразі побачили, коли туди приїхали? Давайте, якщо можна, все спочатку. Ну, найперше скажу, що перші повідомлення стали поступати на номера 101-112 о 21 годині 20 хвилин. Вони, ці повідомлення від туристів, там було декілька туристичних груп, поступали ну, як на різні номери телефонів, як на які я назвав, 101-112, також і на телефони нашої гірської пошуково-рятувальної служби. Кожне відділення має свій телефон, і на деякі телефони ці повідомлення поступали. Зокрема, і до мене також. Я поступило повідомлення від свідка цих подій з міста Коломиї, і я безпосередньо вже уточнював напряму інформацію щодо стану потерпілих, кількості потерпілих та місця, де це все трапилося. Ну, пане Тарасе, це добре, що там ще зв'язок був. То скільки ви витратили часу, і ви, і ваші колеги, щоб, ну, хто там перший, скільки витратив часу, аби дістатися до місця пригоди? Ну, загалом, розумієте, було залучено до цих робіт 6 пошуково-рятувальних груп. І вони рухалися з різних своїх, з місць своєї дислокації. І, ну, кожне відділення по-різному добиралося. Скажімо, були відділення, ну, мені зараз складно там таймінг, але були, які швидше прибули, були, які пізніше. Тобто також паралельно з нами рухалися медики екстреної медицини катастроф. Також вони, до речі, вони перші за допомогою на квадроциклі перші прибули і почали надавати домедичну допомогу. Згодом ну, вже почали прибувати перші наші групи і вже там надавали, як в нас також в складі наших відділень є фельдшера, зокрема фельдшер наша прибула. Наскільки я пам'ятаю, перший наш підрозділ з фельдшером прибув, якщо я не помиляюся, о 00:20 хвилин перший наш підрозділ прибув. Ну, в якому стані були люди насправді? Ну, насправді, там було 7 постраждалих різної степені, були вже загиблі. Один турист, як відомо, був зразу загинув, другий ще
той, який потім помер, він все ж таки ще був живий на момент прибуття перших підрозділів, і йому медичні працівники надавали допомогу. Також там було три жінки в доволі важкому стані, і також ще було двоє людей, які мали такі, ну, менші там контузії, менші ураження. Тобто такі незначні, але все ж таки мали якісь пошкодження. Да, слухайте, пане Тарасе, ну, в принципі, от вибухнуло, ви працюєте, це ж теж незрозуміло і невідомо, може там ще навколо щось є у цих умовах, це ж якісь особливі у вас були обставини, там, можливо, якийсь протокол роботи, бо могло ще рванути, чи як? Ну, є, звичайно, якісь, є наші протоколи, які, перш за все, ми уточнюємо інформацію, максимум інформації про події, і також перші групи по прибуттю, перший керівник, який прибуває, пошторитувальна група, він оцінює ситуацію. Ага. Тобто візуально, тобто обстежує, відповідно дає вказівки вже своїм людям, як діяти, як і що робити, і також передає інформацію далі на оперативно-координаційний центр, щоб вона, ну, далі передавалася і відповідно коригувалося залучення сили засобів. Пане Тарасе, коротко, якщо можна, ця ситуація – це виняток з правил, це виключення з правил, чи це та, що може весь час траплятися і туристам в горах треба бути суперуважними? Ну, на моїй пам'яті, я взагалі в рятувальній службі працюю вже понад 20 років, а зокрема в гірській рятувальній службі вже 6 рік, такий випадок вперше. Я вам щиро дякую. Щиро дякую, пане Тарасе. Тарас Бринда, начальник 4-ї спеціалізованої пошуково-рятувальної групи ДСНС в Івано-Франківській області. Да, ви все чули тепер. Ну, причиною вибуху у Карпатах став снаряд, адже маршрут туристів з Коломиї пролягав зонами бойових дій Першої і Другої світової війни. Про це телеканалу «Київ» у коментарі розповіла Христина Перцович, речниця ДСНС в Івано-Франківській області. Вона каже, що вибухотехніки поліції Закарпатської області встановлюють причини вибуху. Там було місце проходження лінії бойових дій, так званий Брусиловський прорив Першої світової війни, а також місце лінії Арпада Другої світової війни, через що на місці події можливе знаходження вибухонебезпечних предметів. Ну і нагадаємо, що вночі рвонуло на полонині під Берди на Закарпатті. 12 туристів на привалі розпалили багаття і згодом пригримів вибух. На жаль, двох людей врятувати вже не змогли, стан інших вдалося стабілізувати. Тож близько першої ночі групи спустилися до підніжжя гори. 4 травмованих туристів ушпитали, але решта роз'їхалися додому. Серед них було і 2 дитини 3 і 5 років. З малечою спілкувався психолог. Ну, друзі, і от вам інший варіант, інша пригода. Сам віднайшов вибухівку на Черкащині, на жаль, знову ж таки, панове дорослі. Загинув хлопець 14 років. Поліцейські встановили, що підліток знайшов снаряд часів Другої світової, коли нікого не було вдома. Він поклав його в металеву трубу і вдарив молотком. Через удар боєприпас детонував, рванув. Хлопець отримав численні осколкові рвані рани живота, руки, тулуба. На жаль, ці поранення стали несумісними з подальшим життям. Залишки снаряда поліцейські вилучили. Правоохоронці, звичайно, відкрили кримінальне провадження і розслідування наразі триває. Почав запитувати, що трапилось. Що бабахнуло? Граната, каже, яка граната? Граната, ну, шоковий стан був його, що він, ну, біль була. Боліло. Кажу, де ти взяв? Знайшов. Де ти, кажу, знайшов? Знайшов у дворі. Все, я давай шукати. Ну, ймовірною причиною вибуху автівки у Дніпрі, в якій загинуло двоє людей, була саморобна бомба. Про це повідомляє видання ОНН, посилаючись на власні джерела у правоохоронних органах. До того ж, нібито вибух був зовні машини, а не зсередини. Нагадаємо, що напередодні зранку на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі у повітря злетіла автівка, вибух забрав життя Дар'ї Гречищевої. Вона була речницею ДСНС Дніпропетровщини. І другим загиблим був ветеран АТО Олексій Кавлак. Наразі розслідування вибуху проводить СБУ. Справу кваліфікували як теракт.
Тим часом в Одесі чоловік приніс в магазин гранати і сховав у камеру зберігання. Підозрілу сумку виявила адміністрація супермаркету. На місце викликали поліцію. В ході огляду виявили всередині гранати РГД-5 з запалами до них. Власника гранат розшукали, затримали. Під час обшуку в його будинку, бо він точно був не в Одесі, знайшли ще боєприпаси. Власне, 39-річний житель Херсону привіз свій арсенал в Одесу для того, щоб продати. Частину він сховав, власне, в камері схову, а частину тримав себе вдома. Тепер йому світить реальних 3-7 років в'язниці. Якийсь вибуховий день, арсенал вибухівки, зброї знайшли співробітники СБУ на Закарпатті. Біля державного кордону з Угорщиною в закинутій будівлі місцевий житель обладнав схрон, де зберігав 3 гранатомети, 39 гранат, 2 кілограми тротилу і пластиду та 10 детонаторів. На місці силовики затримали чоловіка, який і займався облаштуванням схрону. Його підозрюють у членстві у злочинній групі, яка займається нелегальним збутом зброї. Як самостійно виглядає на фото, можна побачити в Музеї історії Києва. Там презентували виставку робіт творчого дуета «Вони разом», яка працюватиме до 29 вересня. Моделі на світлинах не мають облич, вони наче один персонаж, наче сам емоційний стан самотності. Це підкреслює масштаб обраних для проєкту локацій. І цікаво, що обробляли кадри лише за допомогою фотокорекції, без використання фотошопу. Автори робили знімки в стилі екшен, аби відтворити постійний рух життя та його неповторні миті. У стилі такому екшен вони відображаються в феєричному масштабі. Ці стрибки, повітря. І нам потрібна була іменно мить, оця маленька мить, яка привела до того результату, який ви бачите. Екшен, тому що цей момент більше ніколи не повториться. Це є одна спроба зафіксувати той чи інший рух, і його неможливо повторити точно так само. В ці хвилини в музеї «Золоті ворота» відкривається арт-проєкт «Книга», що через роботи топових українських художників заохочує українців до читання, розвитку і любові до літератури. І на події зараз знаходиться наш культурний оглядач Микола Полосін. Отже, Микола, добрий вечір. Розказуй, хто завітав на відкриття книги та яким чином поєдналося сучасне мистецтво та література? Це насправді точно не відкриття сезону в театрі, там буфету не буде, ми весь час питаємо на вечір, просто книжки. Розумні книжки – це найкраще. Василь, Яніна, добрий вечір. Читаєте мої мислі? Так, вчора власне було відкриття театрального сезону з буфетом, а сьогодні також важливе мистецтво, власне, книги. Що як не книги наповнюють нас, і сьогодні їх тут багато в музеї «Золоті ворота», бо дійсно стартував арт-проєкт «Книга». Вона присвячена тому, щоб у цій метушні, у багатому потоці інформації, у шумі і так далі, не забувати про книгу, яка насичує життя, яке розвиває і розширяє наші кругозори. Власне, в рамках цього проєкту організатори зібрали топових художників і сказали: зробіть нам щось. Так от, за моєю спиною ви бачите одну з арт-інсталяцій. Це формат сайт-специфік. В чому він полягає? Ця інсталяція може бути створена і реалізована саме в цьому місці, в музеї «Золоті ворота». За різними напрямами. Це і графіка, це і скульптура, це і арт-інсталяція, це і живопис. Навіть були такі книжки, які не мали тексту. Були книжки, а точніше вони є, які зроблені із кераміки. Все для того, аби нагадати українцям, що читання, книга – то дуже важливо, то неймовірно цікаве. Я поговорив з організаторами, з учасниками цієї виставки, тому давайте послухаємо, про що ця виставка «Книга». Проект дуже багаторівневий, і смислів, ідей і цілі у нього дуже багато. Помимо того, чтобы привить любовь к чтению, что, безусловно, святое, мне кажется, в наше время информации очень важно еще напоминать, что чтение есть, что чтение иногда может быть просто, если честно, красивым, как объект. И очень многие художники работали с книгами как с объектами, и с текстами, и с книгами. И, соответственно, привлечение и к искусству, и к чтению, как к разным пластам культуры, в принципе, это цели проекта. То есть презентовать книгу через искусство. Создавая этот проект, я отталкивался от исторического контекста «Золотых ворот», а именно от того, что это
такое средневековое, в общем-то, фортификационное сооружение, да, в свое время предназначенное для защиты от набегов неприятеля. Вот. Ну, в данном случае на город Киев. Вот. И я, как, скажем так, не средневековый житель, а житель 21 века, я предлагаю защиту, скажем так, этого места с помощью книг. Только ну, не в буквальном смысле книг как таковых, да, то есть я не предлагаю защищаться против там меча книгой. Книга в данном случае выступает символом источника знаний. Ну, слухайте, я зараз знаходжусь на 4-му поверсі і скажу вам так, що якщо ви сюди завітаєте на цю виставку, ви не тільки зможете себе дуже суттєво розвити, так, курс практичної психології, отак, а ще й фізично підкріпитись, бо на всіх 5 поверхах з обох частин музею «Золоті ворота» ця виставка триває. Окрім того, що це історично неймовірно сильне енергетичне місце, ви зможете побачити та, можливо, щось новеньке для себе підкупити і підчитати, так, поміж ефіром. Василю та Яніна і наші телеглядачі. Тому виставка триватиме по 3 жовтня в музеї «Золоті ворота». Далі вона мандруватиме містами України, а потім і містами Європи. Тому встигніть кожного дня з 10 до 19 музей «Золоті ворота» і арт-виставка «Книга». Вам слово, студія. Ну, такий прокачаний знаннями, енергетикою книг Микола Полосін прокачав і нас, а ми качаємо далі ефір. Дякую, Микола, залишаючись в контексті сьогоднішнього нашого мовлення. Да, з книгою по життю, друзі, 5744 нових випадки ковіду. Стільки виявили за минулу добу, і це на понад 1000 більше, ніж днем раніше. Найбільше хворих зафіксували на Львівщині, Харківщині, Дніпропетровщині. Київ на 4-му місці, маємо 362 випадки. Подолали недугу 1500 громадян, а 101 людина померла, на жаль, від ускладнень. Загалом від початку пандемії коронавірусом інфікувалося 2 мільйони понад 330 тисяч людей. Летальних випадків більше 54 тисяч, на жаль. Ну і лише масова вакцинація допоможе убезпечити місто від локдауну. На цьому наголосив перший заступник голови КМДА із питань здійснення самоврядних повноважень Олексій Кулеба. Щеплення та заходи безпеки допоможуть пережити сплеск захворюваності без введення жорсткого карантину. Зокрема, він додав, що не обмежуватиметься доступ до транспорту, а підприємці не зазнають значних втрат. Місто покладається на відповідальність бізнесу. Сьогодні ми не маємо передумов для введення обмежень. Проте, щоб уникнути так званого локдауну, має бути максимальна кількість щеплених, захищених громадян. Тим більше, що вступають у дію нові правила Кабміну, за якими пріоритет у трудових колективів, які матимуть високий рівень імунізації. Вкололи вакцину прямо в сесійній залі. Так імунізували депутатів Івано-Франківської міської ради. Це ідея мера міста Руслана Марцинківа. Аби втілити задум, під час сесії міськради оголосили 15-ту хвилину перерву і запросили до приміщення лікарів. За словами мера, публічна вакцинація депутатів – це приклад для містян. Очільник міста також додав, що в лікарнях Франківська з діагнозом коронавірус лежить, на жаль, 132 людини. 11 пацієнтів в реанімаціях. Але не тільки так от мер міста пришвидшував імунізацію. Два тижні тому міський голова пригрозив звільненням і позбавленням премії усіх працівників міськради, які не схочуть вакцинуватися. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. На імунізацію дав депутатам 2 тижні. Не робити щеплення, за словами міського голови, можуть тільки ті, хто має протипоказання до вакцин і отримав відповідну довідку від лікаря. Але така заява викликала обурення. Там омбудсмен з прав людини Людмила Денісова назвала погрозу мера порушенням конституційних свобод людини і надіслала пану Марцинківу листа. У документі пані Денісова згадала 43-ю статтю Конституції, яка гарантує право кожного на працю і захист від незаконного звільнення. Крім того, омбудсмен зазначив, згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я, вакцинація від коронавірусу добровільна для всіх груп населення.
Ну і до школи із сертифікатами у Міносвіту пояснили, як будуть працювати навчальні заклади у різних карантинних зонах. Отже, пояснення відомство опублікувало у себе на Фейсбук-сторінці. Відтак, у жовтій зоні школи будуть працювати, якщо 80% вчителів будуть щеплені проти коронавірусу. Це може бути одна чи дві дози препарату проти ковіду, негативний ПЛР-тест чи сертифікат, що підтверджує одужання людини. У червоній зоні школи працюватимуть лише за умови вакцинації усіх без винятку співробітників і лише двома дозами. ПЛР-тест і сертифікат, що підтверджує одужання людини, теж будуть приймати. Дія сертифікатів буде обмежена у часі. Документ про повний курс щеплення діятиме рік. Отримання однієї дози – 120 днів, а ПЛР-тест – лише 72 години. Нові правила запрацюють вже із 20 вересня. Ставити камери-шпигуни? Пам'ятайте про закон щодо захисту персональних даних. Так, уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова застерігла власників торгівельних центрів, які встановлюватимуть спеціальні камери, котрі будуть показувати, чи носять люди маски, чи дотримуються соціальних дистанцій, як просить Міністерство охорони здоров'я. Прошу пряму мову. Варто пам'ятати, що чим більше передбачається втручання у приватність внаслідок запровадження таких заходів, тим вагомішими мають бути підстави для його обґрунтування. Ну і днями раніше, як ви знаєте, головний санітарний лікар країни Ігор Кузін розповів, що під час карантину в торгівельних центрах встановлять спеціальні камери. Було багато, звісно, обговорень в засобах масової інформації, журналісти, експерти. Ми зараз долучаємо до розмови юриста Богдана Бондаренка. Ну, людину з досвідом, не тільки юридичним. Пане Богдане, добрий вечір, дякуємо, що ви приєднуєтесь, раді вас бачити. Чутно нас? Добрий вечір, взаємно. Так, чудово. Да. А, пане Богдане, от пані Денісова каже якраз, що стежити за людьми – це порушення їхніх прав. Але ж в ТРЦ є і так камери спостереження, по всьому Києву є камери спостереження, по всій країні є камери спостереження. Там безпечне місто в нас система. В чому різниця, якби вибірковість, невибірковість чи що? Насправді пані Денісова сказала дуже правильну тезу, яку треба розшифрувати просто з легально-людською мовою. Воно тільки що, яку ви зацитували, пов'язано з тим, що чим більше ви втручаєтесь в приватне життя, тим більше вам треба для цього підстав. Тобто якщо ви ще більше починаєте втручатися в приватне життя в будь-якому вигляді особи, для того, щоб досягти певного загального колективного інтересу, тим більше вам треба підстав і аргументації. Тому вона в цьому права. В тому, що, наприклад, стосовно камер, які будуть фіксувати чи не фіксувати просто факт носіння маски, тут питання не в тому, чи буде ця камера в такому вигляді, а питання в тому, що буде з цією інформацією, як вона буде опубліковуватися, де вона буде зберігатися, і яка відповідальність за недотримання всього цього щастя. Тут буде диявол ховатися в деталях. Насправді тут є ще інші питання, які з самого початку підняли, да, стосовно примусової, можливо, вакцинації. Або питання, пов'язані з тим, що які можуть бути обмеження застосовані до людей, які є невакцинованими. І тому подібне. Це загальна біда, загальна проблема, пов'язана з балансом. З однієї сторони, приватним, пов'язана з тим, що, зокрема, відмовитися від вакцинування, а з іншої сторони, з певним колективним інтересом отримати високий рівень громадського здоров'я. І я про це попереджав досить давно вже, коли тільки починалася ця історія з можливістю процесу вакцинації, розуміючи те, що до цього буде велика суспільна увага. І зараз ми от підходимо до ось цих от точкових питань. Да, що робити, наприклад, з вчителями, що робити з медиками. Потім стане питання стосовно можливості ведення бізнесу. В європейських країнах ці питання так само піднімаються постійно і вирішуються дуже часто на рівні Конституційного суду. Є справи в Чехії, є в Німеччині. Зараз Італія так само з примусовою вакцинацією заходить і все інше. Що робити в Україні базово? Ми ж не можемо очікувати того, що у нас Конституційний суд щось там швидко вирішить. Зараз це питання в першу чергу лежить на плечах місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що центральна влада там на рівні міністерства може приймати певні рішення, намагатися їх якимось чином там імплементовувати, але ми розуміємо, що реально все одно всю відповідальність в кінцевому вигляді будуть намагатись перенести на органи місцевого самоврядування. Так само, як, напевно, і на адміністрації цих торгівельно-розважальних центрів, які будуть встановлювати ці камери. Але от якщо ви торкнулися місцевого самоврядування, це дуже важливий такий фантастичний приклад наочний. Пам'ятаєте, я думаю, що ви пам'ятаєте, наприкінці серпня Руслан Марцинків, мер Франківська,
голосно там заявляв, потім казав, що ви мене не так зрозуміли, я, можливо, дуже там потужно, але тим не менш, він тоді попереджав посадовців міськради і міськвиконкому про те, що слід вакцинуватися, інакше будуть складнощі. Тоді омбудсмен, якраз пані Денісова, закинула йому порушення Конституції. І от сьогодні ми спостерігали теж картинку на засіданні Франківської міськради. Пауза, 15 хвилин, заходять медики, і всі прямо під час сесії в паузі щеплюються. Якраз все щеплення відбувається під керівництвом пана Марцинківа. Це порушення Конституції, це використання обставин, це просто якась реклама наочна. Тобто, ну, починаючи від заяви і способу реалізації. Ваша думка? Чи ви насправді це, розумієте, окремий випадок оцінювати? Пан Марцинків зараз в цьому аспекті є дуже медійною особою, але якщо подивитись на це питання трохи ширше, воно виглядає наступним чином. Це загальна проблема для всіх. В Дніпрі Філатов звертав увагу там під час першого, власне, скажімо так, серйозної хвилі коронавірусу, звертав увагу це своїми методами. Марцинків це робить інакше. Кличко, власне, так само з самого початку теж робив інакше. Ну, да, пам'ятаєте, борди досить шастать, і вони певною мірою спрацювали. Тому до чого веду? До того, що це ключове питання для всіх мерів, їм самостійно придеться якось це вирішувати. Благо, у них є там 28 вересня буде одна із ключових подій місцевого самоврядування, буде проходити міжнародний саміт мерів, на якому, власне, ну, безумовно, там предметом є основним, це кращі практики місцевого самоврядування, інвестиції тощо, але вони можуть якраз і приділити велику увагу протидії, власне, коронавірусу і тому, як місцеве самоврядування має працювати, зокрема, і в умовах пандемії. Там пані Ірина Зумок організовує цей захід, власне, я думаю, що буде представлені мери різних міст і, можливо, я певний, цьому питанню знайдеться якесь висвітлення. Просто до того веду, що самостійно кожен сам у себе ці проблеми вирішити не може. Можна лише в загальному підходити до цього питання і розмовляти, до речі, і формувати свої вимоги до центру. Щодо того, яким чином, наприклад, ми говоримо про маски, та носіння масок, що ми говоримо про якісь варіанти з обмеженнями для там, уявімо, да, далі ж все одно це піде, повірте, можливість відвідування готелів лише вакцинованими, або там стосовно можливості надання певних спортзали, послуг, басейни, кінотеатри, музеї, тобто там воно в якомусь у тому чи іншому вигляді рано чи пізно з'явиться. І це проблема. Це глобальна проблема. Конституційні суди інших країн цим зіштовхуються. Нашому конституційному суду теж прийдеться цим зіштовхнутися. Бо поки що, принаймні, у них була одна справа, в якій вони могли щось з цього приводу сказати. Вони, ну, простою мовою відморозилися. Але так вічно бути не може. Тому що одна справа – це заява уповноваженої Верховної справедливості. Це, власне, її особиста думка. А крапку ставити лише КСУ. Це точно, ще зарано. Дякую вам, пане Богдане. Чекаємо і 28 числа в тому числі. Ви абсолютно маєте рацію, що це історія якраз спільних дій. Хоча і покладена на місцеве самоврядування. Але і місцеве самоврядування правильно, абсолютно повинно формувати, як зараз в центральній владі модно говорити, адженду, пов'язано із цими речами. Дякую вам дуже. Богдан Бондаренко, юрист, спеціаліст і екс-народний депутат, разом з нами в студії. Рухаємося, друзі, далі. Вакцин стільки, що можемо поділитись з іншими. Отож, Україна може передати іншим країнам невикористані дози вакцин AstraZeneca, у яких завершується термін придатності. Таку заяву зробив міністр охорони здоров'я Олег Ляшко. І за його словами, корейською дозою старатимуться вакцинувати українців. Однак, якщо її термін придатності спливатиме, а це 6 місяців, то готові поділитися і з іншими країнами. Нагадаю, що на початку серпня наша держава отримала понад 3 мільйона доз AstraZeneca. Невакциновані лікарі не працюватимуть. У Франції тисячі медпрацівників відсторонили від роботи через те, що вони не прищепилися. Про це повідомляє УНН, що в липні президент Франції Еммануель Макрон повідомив про обов'язкову повну вакцинацію для всіх медиків до 15 вересня. Інакше звільнення або недопуск до роботи, відповідно, невиплата зарплати. Сьогодні близько 3000 невакцинованих лікарів попросту відсторонили від виконання робочих обов'язків. До кінця вересня вакцинувати 80% населення. Італія може стати першою країною, де введуть обов'язковий зелений ковід-сертифікат.
Що це означає? Отже, людина, маючи такий документ, зможе підтвердити, що має хоча б одну дозу вакцини, негативний результат тесту або ж нещодавно перехворіла на ковід. За словами прем'єр-міністра Маріо Драгі, таким чином хочуть збільшити кількість щеплених людей. Тому вже із середини жовтня без зеленого пропуску, у якому будуть дані, що не можна буде піти на роботу. У разі, якщо його не буде, отже, штраф 1000 євро. Такі нові правила італійський уряд повинен схвалити у четвер. Друзі, житловий комплекс на понад 1500 квартир за день до своєї ліквідації ДАБІ видала дозвіл на зведення будинків на території Національного авіаційного університету в столиці. Відповідні відомості містяться у єдиній державній електронній системі сфери будівництва. На території вишу планують побудувати, увага, 14 будинків. Генпідрядником робіт на території студмістечка виступить компанія «Атмосфера Engineering Systems». Експерти з містобудування Георгій Могильний пояснив, будівництво на території університету є незаконним, оскільки суперечить генеральному плану. Ми звернулися за коментарем до Національного авіаційного університету, однак відповіді поки не отримали. Раніше пан Могильний повідомив, що останні 14 днів перед ліквідацією ДАБІ працювало фактично цілодобово. За цей час воно встигло видати понад 400 дозволів. Це при тому, що зазвичай в місяць видавали 200. Нагадаю, напередодні Державна архітектурна будівельна інспекція ДАБІ припинила своє існування. Замість неї запрацювала ДІАМ – Державна інспекція архітектури та містобудування. Як кажуть урядовці, це абсолютно новий орган, який вкомплектований фаховим персоналом. І сподіваються, що саме він подолає корупцію у сфері будівництва. Посадовці цієї інспекції неодноразово ставали фігурантами корупційних схем. Служба безпеки України раніше провела півсотні обшуків у ДАБІ і компаніях, що її підпорядковані, усе через нібито незаконні видачі документів будівельним компаніям. 11 мільярдів гривень – саме стільки планують надати із держбюджету на наступний рік на цифровізацію в Україні. А фінансування профільного міністерства хочуть збільшити на майже 70%, повідомляє видання Dev.ua. Відтак, майже 320 мільйонів гривень закладають на розвиток Дії. 600 мільйонів спрямують на навчання українців цифрової грамотності. Ну і трохи більше 3,5 мільярдів гривень витратять на новітні інформаційно-комунікаційні технології у системі державного управління. Ну і ще 5 мільярдів закладено на розвиток цифрових інновацій та технологій. І 400 мільйонів планують витратити на технологічне забезпечення проведення всеукраїнського перепису населення. Не вщухають обстріли в зоні операції об'єднаних сил. Їх то більше, то менше. Сьогодні зранку зафіксували два факти порушення режиму припинення вогню з боку російських окупаційних військ. Гатили по місту Щастя на Луганщині. Обстрілами пошкоджені будівлю прикордонників. Також поранення отримав мешканець Луганщини. І виявляється, що керівник Щастинської міської військово-цивільної адміністрації Олександр Дунець наразі його стан здоров'я задовільний. Про це повідомили в місцевій територіальній громаді. Посилюють безпеку на кордоні з Росією. На Сумщині прикордонники облаштовують огорожі, зокрема там роблять рови для унеможливлення проїзду транспорту. І для цього залучають інженерну техніку, яка може зробити глибокі і широкі траншеї. Це має знизити міграційні ризики, небезпеки переміщення засобів терору, зброї та наркотиків і товарів. Разом із тим, це ускладнить дії противника у випадку збройної агресії. Друзі, 6 тисяч військових з 15 країн-партнерів на Львівщині пройдуть міжнародні навчання. Військові мають на увазі Rapid Trident. Про це повідомляє прес-служба сухопутних військ Збройних сил України. Навчання мають на меті підвищити рівень підготовки і оперативності українських військ, а також покращити взаємодію військових штабів України, США і інших держав-партнерів. Цьогоріч планується навчання з бойової стрільби, спільне десантування українських і американських військових із літака військово-транспортної авіації Сполучених Штатів Америки. Лазерні квіти та світлові труби у Дніпрі запрацювала найбільше у світі світлова інсталяція. Проєктом займається дизайнер Микола Каблука. 13 заводських труб по всьому місту з'єднані в єдину лазерну світлову систему. Отже, кілька тисяч світильників перетворюють тіло труб у стебло.
а віялою з променів утворює гігантські пелюстки квіток. Також і жовтня 5 труб будуть забарвлювати у колір заходу сонця, який був у цей день над містом. Для цього команда встановила спеціальні веб-камери, які фіксують світлову палітру неба. Ух, як красиво. Прям Вегас, ну, Вегас. От. Ну і зараз у нас на зв'язку... Взяв цей досвід класний такий. Ну, я думаю, що і в нас скоро так буде. У нас зараз на зв'язку моя тезка Яна Богословська, ведуча телеканалу Дніпро ТВ. Отже, Яна, добрий вечір. Доброго вечора, Київ. Коли вперше з'явилася ця інсталяція? Інсталяція з'явилася вперше не у такому вигляді, але рік тому. Це старі мартенівські труби, вони зараз не працюють. Рік тому засяяла одна з них, почалася така величезна робота, яка продовжується цьогоріч. Тобто тоді, у 2020-му, день міста святкували із однією палаючою квіткою світловою, а цьогоріч вже засяяли 5. Я почула, що ви говорили про 13 труб, так це у планах. Тобто зараз функціонують 5 панелей освітлення, а до кінця організатори, до кінця наступного року, вони ще не говорять, коли це буде, але у загальному проєкті мають засяяти усі 13 труб. І тому саме це і називають найбільшим у світі, саме постіндустріальним арт-об'єктом, тому що труби колись були функціональними, а зараз вони не працюють і перетворилися на витвір мистецтва такого світлового. Ну, а якою взагалі була реакція містян? Як вони сприйняли цю новину? Знаєте, не можу сказати за всіх, звичайно, можу сказати тільки за людей, з якими я спілкувалася у день міста безпосередньо, тому що я працювала, і у моїх знайомих з інших міст. То я чую позитивні відгуки. Єдине, що можу розповісти про дуже веселий, як на мене, допис, коли одна з мешканок Дніпра писала у коментарях під трансляцією про те, що ви ж подивіться, тут труби, вони ними вихваляються, а чим ми будемо дихати? Ну, її поряд, звичайно, заспокоїли, що вони вже не працюють, а від світла дихати гірше не стає. Але ось на моєму досвіді більше позитивних відгуків, хоча, звичайно, ми ж розуміємо, що дискусія завжди має місце. Ну, ви казали, що в планах у цих 13 ще об'єктів, коли саме ж невідомо, я так зрозуміла, да? Коли саме це зараз стане? Конкретні дати не називають, тобто вже анонсували про те, що у майбутньому їх має бути 13, але конкретну дату ніхто не анонсував. А от якраз про захід сонця, так, насправді, від жовтня ці арт-світлові труби будуть забарвлюватися у колір саме того заходу сонця, який був у цей день, і таким чином будуть функціонувати надалі, не завершуючи свою роботу. Пані Яно, маю ще одне запитання. Хто оплачує цей банкет? Тобто, якими коштами, якщо ви знаєте, скільки воно плюс-мінус коштує? Ви знаєте, я б із залюбки відповіла на це запитання, якби це було з мого гаманця профінансовано проєкт, але я не доклала фінансування, тому не можу відповідати на це питання. Ну, це моїй це коштом міського бюджету, чи це спонсорінг, чи це власники цих труб робили? А я ж кажу, некомпетентна коментувати або вартість, або джерела, але знаю про те, що про міський бюджет мова не йшла. Знову ж таки, питання не зовсім до мене. Ну, раз не до вас, значить, будемо шукати відповіді в інших джерелах. Але щиро вам дякуємо за участь в нашій програмі. Яна Богославська, ведуча телеканалу Дніпро ТВ. Дякуємо, що були з нами зараз. Ну, я сподіваюся, що це не велика таємниця, все одно ж якось і міський голова там пояснював. Ну, добре. Друзі, понад 122 тисячі євро має заплатити Україна за повернення Іськівського золоту. Пам'ятаєте цей скандал? Херсонес, Севастополь. Про це повідомляє УНН. Ще 16-го року окружним судом Амстердаму було винесено рішення, відповідно до якого колекція Крим, Золотий острів у Чорному морі, так вона називалася, підлягає поверненню на територію України. У музею Алларда Пірсона порахували витрати за зберігання експонатів. Відтак, в разі, от якщо винесення рішення на користь України, ну, щодо повернення скіфського золоту, доведеться заплатити. І чим довше буде там лежати золото, і чим довше буде суд приймати рішення, тим більше доведеться Україні платити.
переодягнули Меркель. Музей Мадам Тюссо представили новий образ для воскової фігури канцлерки Німеччини у зв'язку з її майбутнім відходом із посади. Як повідомляє агентство ДПА, діловий костюм замінили на повсякденну картату сорочку і похідні штани, а на руку її начепили рюкзак. Ну і таким чином Ангелу Меркель захотіли привітати із початком нової ери після виборів 26 вересня, на яких визначать її спадкоємця чи спадкоємець. Ну, насправді, якраз от ДПА і писало, що їй дали імідж пенсіонерки. Ну, от реально, от одягнули в форму звичайної німецької пенсіонерки. Хоча це ж, знаєте, таке от питання з огляду на «Північний потік-2», там Росія, Німеччина, ще не факт, що вона буде пенсіонеркою. Попереднього пана Шрьодера теж відправляли на пенсію, а він вон там газогонами в Росії керує страшною силою. Ну, добре. Пуск із вагона. Північна Корея запустила балістичні ракети, а ракетні апарати з потяга. Це стара радянська система. Хто цікавиться цим питанням, от як воно наразі відбувалося, про це повідомляє Центральне телеграфне агентство КНДР Корейської Народної Демократичної Республіки. Ракети запустили в бік Японського моря. Вони пролетіли 800 кілометрів, сягаючи максимальної висоти в 60 кілометрів над територією Землі. Зазначається, що завдяки такому комплексу Північна Корея могла б досить недорого, швидко і непомітно пересувати свої боєприпаси, адже в країні розвинена мережа залізниць з великою кількістю тунелів. Не тільки видно цивільного варіанту використання. Але хто знає, ще за часів Радянського Союзу в 60-ті роки, 70-ті активно розроблялися подібні системи. І я абсолютно не виключаю, що це саме старі радянські розробки. Вірив, що живе у матриці, а всю поліцію США контролює таємний уряд. У Каліфорнії, у місті Дель-Норте, копи впритул застрелили темношкірого Роберта Андерсона, який розмахував мачете посеред вулиці. Відео з нагрудної камери одного із поліцейських з'явилося на ютуб-каналі офісу місцевого шерифа. Чоловік своїм автомобілем перекрив в'їзд у місто і погрожував іншим керманичам. Імовірно, на такий вчинок чоловіка спровокувала сварка з його дівчиною. До того ж, він має проблеми із психікою. Коли Андерсон кинувся з мачете до своєї дівчини, поліцейські відкрили вогонь на ураження. Ну і нагадаю, це далеко не перше затримання афроамериканця у США, яке закінчується смертю після того, як наприкінці травня минулого року американець Джордж Флойд загинув унаслідок того, що поліцейський протягом майже 9 хвилин душив його коліном. Країну сколихнули протести, ну а згодом вони переросли у масові заворушення і антирасистський рух Black Lives Matter. Екс-поліцейського Дерека Шовіна визнали винним і засудили до 22,5 років ув'язнення. Ну, що стосується цієї події, якраз з мачете, мені здається, що байдуже, який кольор шкіри, там чорний, жовтий, білий, просто на екрані був хлопець хворий з мачете, який кидався на людей. От вся історія. Тут здається, що расова причетність абсолютно не має значення. 9 загиблих через шторм. На півдні Франції людей віднесло в море, коли ті купалися чомусь. Купалися, але в неспокійній воді. Про це повідомляє BBC. Сильні вітри сколихнули море і спровокували хвилю на декількох пляжах південного узбережжя країни. І через негоду у регіоні був оголошений навіть помаранчевий режим попередження про грози, дощі і повені. В свою чергу пожежна рятувальна служба закликала людей взагалі уникати плавання у морі. Ну, було б дивно в такій ситуації ще піти на пляж скупатися. Це страшно. Ну і шоу «Маскарад» чи залучення чиновників до класики. Очільниця департаменту культури міськради Чорноморська певно згадала своє танцювальне минуле і виконала балет «Лебедине озеро» в актовому залі. І усе начебто нічого, але балетні па стали подарунком на 58-річчя міського голови. Потім вийшов лиходій у чумному костюмі, якого і переміг іменинник. От, будь ласка, давайте подивимось. Ha ha ha.
міський голова переміг у цього хлопця в костюмі чуми. Щоправда, перформансу чорноморської балерини, друзі, далеко до відвертих танців в Херсонській обласній державній адміністрації. Пам'ятаєте, минулого року там для привітання з 8 березня жінок з Херсонської облдержадміністрації запросили місцевих виконавців. Розвинку їхнього виступу стала навіть не пісня, а гарячі танці напівуголених дівчат. Просто було б дивно. Справа в тому, що це хіт гурту «Степ». Я ще пам'ятаю, з середини 90-х смажений кабанчий курка з майонезом. Це хітяра була, цей кліп, там вони на велосипеді їдуть. Просто для чого там цих дівчат з рваними там панчохами? Да, оце, а пісня – це реальний хіт. Просто хіт. Ну, а далі про передвиборчий ролик, яким кандидатка Синтія Фернандеш агітує за своє обрання до Конгресу Аргентини. Виявляється, не тільки наші депутати вдаються до креативних рішень перед обранням у парламент. Я думаю, що в нас пару депутаток могли б, да. Я, до речі, не обов'язково Верховної Ради, до речі. Довгі ноги, підтягнута фігура і перше дефіле презентація в так званих маленьких чорних сукнях. Хоча в цьому випадку, до речі, що сказати, в коротеньких список майбутніх конкурсанток «Міс Україна-2021» вже сформований. Сьогодні вони знайомилися з пресою, ну чи преса знайомилася з ними. Чи вражатиме 30-й ювілейний сезон конкурсу краси? І хто буде представляти Україну в разі перемоги? На міжнародній арені знає наша Катерина Селецька. Вони приїхали з усіх куточків України. Їх 25 і кожна хоче перемогти. Ми отримали цього року на 30% більше заявок, ніж зазвичай. Ми проїхали великими містами України, зробили великий тур. Київ, Львів, Харків, Одеса. Та побачили велику кількість гарних дівчат. І тому вибирати, звичайно, було складно. Перші кастинги пройшли ще навесні. 20 тисяч заявок онлайн, 4 міста з відкритим відбором та майже сотні дівчат, охочих випробувати власні сили на конкурсі. І тепер тут зібралися найкращі, аби вже 21 жовтня поборотися за звання «Міс Україна 2021». Я готова як морально, так і фізично, і я зможу поборотися за корону. За корону від так званого алмазного короля Джейкоба Арабо вартістю 3 мільйона доларів, напевно, дійсно варто боротися. Не можу не запитати про цю честь носити корону. Корона – це можливості. Можливості особливо для дівчат з регіонів, з маленьких містечок. Це дійсно конкурс, який змінює життя. 30-й ювілейний сезон конкурсу зі змінами. Вік конкурсанток збільшили. Найстарший тепер 26. З'явилася і темношкіра дівчина, а такого раніше не бувало. А ще учасниць шукали не лише в Україні, а й за її межами. Однак є умова – українське громадянство. Останні 5 років я проживала в Сполучених Штатах і ось вирішила приїхати, щоб прийняти участь у конкурсі «Міс Україна». Це дійсно була моя мрія і останній рік я готувалась, щоб прийняти участь. І я дуже щаслива, що в мене випала така нагода і що я зараз частина 25 гарних українських дівчат. Потрапити в Штати не так-то вже й просто. Чому все ж таки вирішила повернутися? Ви знаєте, я дуже люблю свою країну. У нас така культура, люди, сама країна. Я дуже люблю. Це все ж таки рідна країна, де ти народилась. І якщо ти дійсно тут виросла, і ця культура тебе дуже буде тягнути назад. Крім того, змінили і склад журі. Відтепер, крім українських, судитимуть конкурсанток ще й міжнародні фахівці та фахівчині. Серед них і Синді Бруно. Вона – посол організації, яка допомагає жінкам-жертвам домашнього насильства, а також модель Янгол Вікторія Сікрет. Я не представляв себе масштаби цього мероприятия. Ми зробили как бы такий маленький експеримент. Перший раз ми зробили навіть не «Міс Україну», а конкурс «Міс Київ». Наразі оця нагорода «Міс України», що вона значить для конкурсантів і безпосередньо для України? Ви знаєте, це символ. Це, прежде всього, символ. Як флаг
как гимн. По крайней мере, я это воспринимаю таким образом. И очень важно, чтобы победительница тоже чувствовала себя где-то вот на уровне этих символов государства. Тож чекатимемо нового символа, якого оберуть вже за кілька тижнів. Стежитимемо разом. Катерина Селецька, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». За великим рахунком це змагання, але ми в змаганнях і залишаємося і передаємо слово Олександру Даниленко. Змагання іншого гатунку, іншої арени. Олександр, ефір твій. Привіт. Всім привіт, в ефірі новини спорту. Шахтар програв, Динамо зіграло в нічию. Сьогодні в Єврокубках вболіватимемо за Зорю. Луганський клуб розпочне свій шлях у лізі конференції грою на виїзді проти клубу Будьогліндт. До Норвегії луганчани прибули напередодні і вже встигли потренуватися на штучному газоні місцевого стадіону, на табло якого український клуб привітали написом «Welcome to Будьо». Сподіваємося, такою гостинністю команда Віктора Скрипника скористається і здобуде потрібний результат. Перемога з гірким присмаком. Гравця англійського Челсі Ріса Джеймса, поки він брав участь в переможному для лондонців матчі Ліги чемпіонів проти пітерського «Зеніта», пограбували. Злодії скористалися відсутністю футболіста, залізли в його будинок, витягли важелезний сейф, завантажили його в автівку і накивали п'ятами. Як потім написав сам футболіст, в сейфі не було ювелірних прикрас чи грошей, але там були набагато цінніші речі. Медалі переможця Ліги чемпіонів, суперкубковий УЄФА та срібна нагорода Євро-2020, яку Джеймс здобув зі збірною Англії. «Ці медалі в мене забрати неможливо, попри те, є вони у мене фізично чи ні», – зазначив футболіст. «Але я прошу всіх фанатів допомогти знайти цих підлих злодюжок. У нас з поліцією вже є версії щодо того, хто це міг бути. Ми йдемо за ними». Не тішить останнім часом перемогами своїх вболівальників і національна збірна України. І це три поспіль нічиї зі збірними Казахстану, Франції та Чехії не могли не відобразитися на позиціях синьо-жовтих в рейтингу FIFA. Так, в оновленому таблі про ранги, що був оприлюднений сьогодні, Україна втратила дві позиції, опустилася на 27-му сходинку. Очолює ж рейтинг, як і раніше, збірна Бельгії. Слідом за ними – Бразилія, Англія, Франція та Італія. Київський будівельник підсилився перед стартом нового сезону. Команду Ігорса Мігленікса поповнив найкращий легкий форвард двох останніх сезонів української суперліги – гравець збірної України Богдан Близнюк. До цього Богдан виступав за інший столичний клуб – «Київбаскет». Зокрема, у минулому сезоні він набрав в середньому за матч 12 очок, робив 6 підбирань, при реалізації триочкових кидків – 36%. Яна Клочкова знову на дистанції. Але цього разу роль блакитної доріжки виконував сам батько Дніпро у середмісті Києва. О півдні на Поштовій площі Людяно. Усі мають один намір – переплисти Дніпро разом з чотириразовою олімпійською чемпіонкою. Сама Яна перед розминкою знаходить час для спільних фото з прихильниками і демонструє загалу на сходах річкового вокзалу вправи, які допоможуть протриматися на поверхні Дніпра протягом усієї дистанції і без проблем вийти на берег на Трухановому острові. Люди, захоплені дійством, готуються до старту з понтону, де ще вранці рибалки тягали лящів. Але опівдні не клює. Саме час перевірити себе на хвилях Дніпра. 21 год назад я выиграла свою первую олимпийскую медаль с мировым рекордом в далеком Сиднее. Поэтому принял такое решение, да, вот сегодня сделать такой заплыв, привлечь внимание как бы к плаванию в частности. И в этом году мы отмечали 30-летие, отмечаем. Поэтому, конечно, очень приятно, что много людей пришло поддержать. Я, честно говоря, даже не ожидала, потому что как бы у всех работа, будний день, в принципе. Поэтому очень приятно. Спасибо большое, что пришли, поддержали. Для меня это действительно очень важно. Я еще рекламировал по своему Инстаграму, что присоединяйтесь, потому что такие люди – это просто история Украины. Днепро переплывали там десь в Черкасах, в Переяславе, там 10 километров, вот там дистанция. А це, що тут пів кілометра, це так, поки стрибну, вже треба фінішувати. Я на перше! Пошли! Когда нас водить в команду? Від понтону річкового вокзалу до центрального пляжу Труханового острова якихось 500 метрів. Клочкова на тренуваннях щодня пропливала по 6 кілометрів. Течія не сильна, температура води плюс 16 за Цельсієм, та й зелений колір Дніпра цілком природний для вересня. За умовою запливою першу на берег має вийти Яна, тому випереджати золоту рибку
Ніхто не насмілився. Усі тримали насолоду від дотичності до запливу, в якому разом з тобою взяла участь чотириразова олімпійська чемпіонка та її зіркові друзі. Сама Яна перепливла Дніпро за 6 хвилин. Ну, а наш марафон тривав годину сьогоднішній. Останній. Ну, наш марафон триває взагалі вічність, і ми його не плануємо навіть зупиняти. І дуже щиро дякуємо всім, хто залишається в контексті нашого мовлення. Це телеканал Київ, це Київ-Ньюзрум, це головна студія новин на Подолі. Ми дякуємо всім, хто провів цей час разом з нами. І з великим сподіванням зустрітися завтра. О 23-й годині, будь ласка, Яніна продовжує роботу, вона вже готує цей випуск. Підсумковий для вас. Не перемикайтеся.